Словенія – маленька держава на півдні Центральної Європи, розташована між Італією, Австрією, Угорщиною та Хорватією. Її називають комфортною країною для спокійного та безпечного життя. За даними ООН, посідає 23-те місце у світі за індексом людського розвитку зі сформованою політичною культурою, давньою історією та високим рівнем життя. До 1991 року входила до Соціалістичної Федеративної Республіки Югославія, яка об'єднувала різні етнічні народи. 6 союзних республік – Сербія, Хорватія, Словенія, Македонія, Боснія і Герцеговина, Чорногорія та 2 автономні краї – Воєводина та Косово. З усіх екс-югославських республік тільки Словенія змогла здобути незалежність за максимально короткий час та з мінімальними втратами. У цьому відео ми розповімо, як невелика слов'янська країна змогла відстояти, розвинути свою ідентичність, побудувати сталу економіку та стати найуспішнішою постсоціалістичною країною світу. Це відео «Ціни держави» створено завдяки патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Більшість ХХ століття Словенія перебувала у складі Югославії. Спочатку це була Королівська Югославія, що виникла внаслідок падіння Австро-Угорської імперії. А після Другої світової війни перетворилася на Союзну Федеративну Республіку Південно-Слов'янських народів. Сучасна розстановка сил у міжнародних відносинах сформувалася під впливом холодної війни між двома наддержавами – США та СРСР. Хоч і будучи соціалістичною державою, Югославії вдалося балансувати між двома світами – комуністичним Сходом та капіталістичним Заходом. У післявоєнні роки лідер Йосип Брозу Тіто, який очолював югославських партизан, а потім і Югославську комуністичну партію, збільшив свій вплив на Балканах, звільнивши власними силами Югославію від німецької окупації. Партизанські загони провели багато вдалих та успішних операцій без підтримки Червоної армії. Це робило Тіто багато в чому незалежним від Москви та Сталіна, який диктував свою волю Болгарії, Польщі, Угорщині, Чехословаччині. Тіто не надав переваги жодному з воєнних союзів великих держав, а створив міжнародну організацію «Рух неприєднання». Він бажав взаємодіяти на партнерському рівні. Сталін же не хотів мати нікого в конкурентах. Усі пропозиції визнати владу Радянського Союзу на Балканах врешті призвели до повного припинення відносин комуністичних лідерів двох держав. У 1948-му Югославія була виключена з Комінформбюро. Відразу після цього почався відкритий антиюгославський рух, який проявився у блокаді кордонів та ідеологічному тиску на членів Комуністичної партії Югославії. Зіткнувшись із наслідками конфлікту з СРСР, країна почала змінювати свою внутрішню та зовнішню політику. По-перше, Тіто почав боротьбу проти сталіністів, партійців, які відкрито підтримували Сталіна та Радянський Союз. Тисячі прихильників були відправлені в концтабори для політичних в'язнів на островах Светіх-Тур і Голі-Оток. Далі Тіто звернувся до Сполучених Штатів з проханням про допомогу, що дозволило Югославії отримати фінансову та матеріально-технічну підтримку за планом Маршалла у розмірі $150 мільйонів. Заявивши про своє неприєднання та будівництво особливого соціалізму, Югославія відмовилася від сліпого копіювання радянської моделі. Країна впроваджує планову економіку, однак югославська практика управління підприємствами відрізнялася від характеристик радянської економіки. Було запропоновано перейти від державної власності до громадської з використанням самоврядування. І якщо в СРСР найвідданіших комуністів призначали керувати заводами та фабриками, то в Югославії існувало робітниче самоврядування. Працівники заводів створювали комітети, члени яких обирали керівників підприємств. Ідея залучення робітників в управлінні підприємством отримала підтримку. Самоврядування було закріплено Конституцією 1953-го. Введено нормативний розподіл прибутку, що дозволило збільшити зарплату залежно від прибутку підприємства. Також був введений податок на використання суспільного капіталу. Тобто, чим більше виробляє підприємство, тим більша зарплата у працівників і тим більший податок з неї сплачується державі.
Коли у СРСР панувала московська пропаганда, дефіцит товарів та колективна праця, в Югославії можна було купити товари в приватних магазинах. Економічною стратегією стає виробництво товарів народного споживання. Тому купували переважно югославські вироби. Закордонні ж товари були доступними, але дорогими. Ціни контролювались не в повному обсязі. Наприклад, наприкінці 50-х ціни на 30% товарів та послуг залишилися вільними. Також можна було сходити в театр, слухати джаз, Бітлз, Ролінг Стоунс, читати західну наукову літературу. Селяни мали право на володіння 10 гектарами землі та отримувати необмежену кількість худоби. В цьому проявлялась демократизація соціалізму, відносна свобода, але під пильним контролем комуністичної партії. У 1965 році підприємствам була надана повна самостійність в області капіталовкладень. Місцеві органи та підприємства стали засновувати комерційні банки. З 1971 року поряд з Федеральним національним банком статус центрального банку отримали 8 національних банків в 6 республіках і автономних провінціях. Підприємства-засновники банків легко отримували кредити на свою діяльність. Дешеві кредити разом зі стрімким зростанням заробітної плати послужили причиною посилення темпів інфляції. У період із 1969 по 1974 – 17% на рік. У 1985-му вона зросла до 70%, у 86-му підскочила до 90%, а у 1989-му аж до 2800%. Якщо порівнювати економіку Югославії з сусідніми країнами одразу після Другої світової війни, то, наприклад, Австрія та Німеччина розвивались набагато швидше. Розрив реального ВВП на душу населення Югославії та цих країн із часом тільки зростав. Після допомоги за планом Маршалла Захід продовжив позичати гроші Югославії, головним чином для того, щоб якомога більше віддалити її від впливу Москви. Із занепадом Радянського Союзу західні кредитори вимагали посилення умов кредитування. Борги накопичувалися. На кінець 1985 року зовнішній борг досяг 19 мільярдів доларів. На його обслуговування йшло до 40% усіх валютних доходів держави. Хронічною проблемою для Югославії було ще й безробіття, рівень якого досяг 7% у середині 60-х і продовжував зростати, подвоївшись у 1980-х. Існували надзвичайні регіональні відмінності у безробітті. У Словенії рівень ніколи не перевищував 5%, тоді як у Македонії та Косово постійно перевищував 20%. Виїзд югославів у пошуках роботи розпочався у 1950-х, коли окремі особи нелегально перетинали кордон. У середині 1960-х років Югославія зняла еміграційні обмеження, відкрила кордони, що дало можливість виїжджати на заробітки до сусідньої Італії, Франції, Німеччини. Близько 1 мільйону щороку, включаючи освічених і висококваліфікованих осіб. У середині Югославії були відмінності між її територіальними частинами, які становили одне ціле. Не дивлячись на те, що населення Словенії було менш як 2 мільйони осіб, що складало тоді 1/13 федеративної Югославії, вона мала найвищий показник ВВП на душу населення серед югославських республік. Відсталіші Македонія, Боснія та Герцеговина, Чорногорія, Косово мали дотуватися з державного бюджету коштом розвинених Словенії і Хорватії. Існував фонд прискореного розвитку слабо розвинутих районів. Це викликало невдоволення словенців. Чому бідніші республіки та автономні краї мають утримуватися їхнім коштом? Є декілька причин, чому Словенії пощастило краще за інші республіки. Географічна близькість до провідних європейських держав. Століття тісного контакту з європейськими країнами вплинуло на її розвиток як культурний, так і економічний. Місце розташування Словенії за мірками Югославії було унікальним. Межувала з 3 країнами – Австрією, Італією та Угорщиною. Індустріалізація особливо відзначалася у секторах машинобудування, електроніки, хімії та автомобільної промисловості. Саме у Словенії, у місті Кршко, побудували єдину в Югославії атомну електростанцію. Країна знаменита брендами у світовій індустрії, наприклад, фармацевтичні корпорації КРК та ЛЕК. Або всім відома компанія Горенія, що виробляє побутову техніку, з'явилася тут у 1950-х.
Освіченість населення. У 1971 році грамотність населення складала 97,5%. Базовою освітою є 8-річна школа. Середню освіту дають гімназії. Працюють школи для підготовки кваліфікованих робітників, технічні та інші спеціальні школи. Більшість наукових осередків знаходяться в Любляні, зокрема Словенська академія наук і мистецтв, при якій працюють низка підрозділів, наприклад, Інститут ядерної енергії. Єдина спільнота. У Словенії проживало понад 88% словенців, що зберегло єдність народу та вберегло від етнічних міжособиць, як це було характерно для інших республік. Це багато в чому забезпечило мир та безпеку у Словенії. Навіть сьогодні, за глобальним індексом миру, вона на 8-му місці серед усіх країн світу. До речі, Україна на 157-му місці у світі, поряд із Сомалі, Суданом та Іраком. Все це завдяки Росії, яка з першого дня незалежності постійно загрожувала самостійності та миру, а у 2022-му розв'язала повномасштабну. Доказ, як безпосередньо сусіди впливають на розвиток країни. Словенію у складі Югославії часто порівнюють з країнами Балтії у складі Радянського Союзу. Більш розвинена територія у порівнянні з іншими республіками, багато століть була частиною Європи, вважалася найбільш ліберальною та прогресивною в соціалістичному режимі, а спосіб життя був максимально наближений до західного. Різниця в тому, що Словенія була головним наповнювачем бюджету Югославії. На її території працювали заводи, до федерального бюджету вносила майже половину всіх своїх доходів. Система управління Югославії трималася, доки Тіто керував державою. Йому вдавалося стримувати національні розбіжності між народами. Після його смерті 1980 року федерація почала розпадатися. Зникла сила, що згладжувала стосунки між етнічними та релігійними спільнотами. Керування державою перейшло до колективного управління – президії, члени якої, глави союзних республік і автономних областей, щорічно змінювали один одного по черзі. Політична напруга посилилася. З одного боку, сербські лідери хотіли більшого контролю та централізації. З іншого боку, республіки боролися за децентралізацію або навіть відокремлення від Югославії. Слободан Мілошевич, сербський партійний бос, намагаючись посилити домінування Сербії, прийняв нову конституцію, яка суттєво урізала автономію регіонів і, зокрема, Косово. Там було розпущено парламент, заборонили албанську державну мову та албанські навчальні заклади. Ця напруга вилилася в низку протестів. Прагнення словенців до від'єднання від Югославії почалося наприкінці 80-х, коли запровадили багатопартійну систему та вільні вибори. Кілька опозиційних партій об'єдналися в коаліцію «Демократична опозиція Словенії» – «Демос». У травні 1989-го у Любляні на мітингу було прийнято травневу декларацію з вимогою створити суверенну державу словенського народу. Вже у вересні того року словенський парламент змінив Конституцію республіки, оголосивши, що Словенія повинна сама розпоряджатися своїми ресурсами, значна частина яких спрямовувалася до федерального бюджету, а також встановивши, що Словенія перебуває у складі Югославії, цитата, з урахуванням постійного, цілісного, невід'ємного права словенського народу на самовизначення, до відділення і об'єднання. Кінець цитати. На з'їзді Союзу комуністів 1990-го між словенським Мілан Кучан та сербським Слободан Мілошевич лідерами розгорілися дебати про структуру Югославії. Словенія закликала більше автономії республік. Словенські делегати залишили збори Конгресу на знак протесту. За ними пішли хорвати та македонці. Після цього Союз комуністів Югославії був розпущений. Словенський парламент, більшість якого була представлена коаліцією Демос, ухвалив декларацію про суверенітет Словенії та перестав платити податки у федеральний бюджет. 23 грудня 1990-го пройшов референдум, за результатами якого 88,4% словенців висловилися за відокремлення від Югославії. 25 червня 1991 року Республіка Словенія проголосила незалежність. Проте центральний уряд Югославії на чолі з Сербією не визнав цього акту і розв'язав воєнні дії проти Словенії. Це був перший збройний конфлікт у процесі розпаду Югославії. Він тривав недовго – 10 днів, за що отримав назву «Десятиденна війна», у ході якої втрати армії Югославії склали 72 сербських бойовиків, 45 загиблих і 146 поранених військових. При цьому
4693 військовослужбовці та 252 співробітники федеральних служб були взяті в полон. Втрати словенських сил самооборони склали 19 солдатів, 22 бронемашини, 172 транспортних засоби та 6 літаків. У результаті було укладено перемир'я, Бріонську угоду, і до 25 жовтня 1991 року югославські федеральні війська повністю покинули територію Словенії. Конституцію Словенії прийняли 23 грудня 1991-го. Першим президентом незалежної Словенії став Мілан Кучан. Хоча з усіх колишніх республік Словенія була найбільш розвинена, та перші роки її незалежності не були простими. Країна зіткнулася з певними проблемами, одна з яких пов'язана із тим, що не одразу вдалося отримати визнання на міжнародній арені. Франція та Великобританія поставилися до факту відокремлення Словенії та Хорватії дуже насторожено. Така реакція пояснювалась занепокоєнням зберегти цілісність національних кордонів, не бажанням створювати прецедент для розпаду великої держави. Втім, визнання Німеччиною задало тон подальшим позиціям цих та інших країн Європи. У січні 1992 року Сполучені Штати заявили, що не визнають Словенію та Хорватію доти, доки не буде припинено громадянську війну, яка тривала на той момент понад півроку між Хорватією та Югославською народною армією. Проте у квітні 1992-го США не лише визнали незалежність Словенії, а й зняли з неї економічні санкції, введені проти Югославії у грудні 91-го. А 22 травня 92-го Словенію прийняли в ООН. Ще однією проблемою, з якою стикнулася Словенія, стало те, що до цього економіка Словенії була регіональною, а не національною. Тому довелося з нуля будувати інституції, необхідні для держави, такі як Центральний банк, національна валюта, митниця, судова система. Тож, першою реформою стало запровадження нової національної валюти – толар. Він був прив'язаний до югославського динара, а отже, також піддавався інфляції. У 1993-му інфляція становила майже 23%. Окрім зовнішніх факторів, величезну роль відігравали і внутрішні чинники, без яких Словенія навряд чи змогла б досягти стабільності, яку вона показувала з моменту своєї незалежності і тримає досі. Так, з моменту здобуття незалежності Словенія пройшла через низку ключових економічних реформ. Приватизація державних підприємств. Перший президент Словенії Мілан Кучан розпочав приватизацію промисловості. Вона стала унікальним процесом, що відрізнялася від приватизації у багатьох інших постсоціалістичних країнах. 1992 року вийшов закон, згідно з яким кожен громадянин Словенії отримував приватизаційний чек або ваучер від 200 до 400 тисяч толарів. Найвищий чек – 400 тисяч отримував той, хто мав трудовий стаж понад 30 років. Ці чеки могли бути використані для придбання паю на рідному або іншому підприємстві, що приватизується. Також у Словенії відбувалося повернення національної раніше власності. Так багато компаній було передано працівникам та менеджменту з метою забезпечення соціальної гармонії та уникнення швидкого та масштабного відтоку капіталу. Проте весь цей процес проходив повільно, затягнуто. На кінець 90-х 40% словенців обміняли свої ваучери на живі гроші. Решта тримали у тій чи іншій формі власності. Дехто критикує приватизацію у Словенії за неефективність та відсутність конкуренції, та з погляду переходу до ринкової економіки вона сприяла модернізації, покращенню корпоративного управління та інтеграції словенських компаній у світову економіку. А завдяки більш консервативному підходу країна уникла масштабних соціальних потрясінь. Багато приватизованих словенських компаній стали прибутковими та успішно функціонують і досі. КРК – одна із провідних фармацевтичних компаній у Середній та Східній Європі. Лек – ще одна велика фармацевтична компанія. Горєнє – виробник побутової техніки, відомий на міжнародному рівні. Петрол – найбільший словенський ретейлер у секторі енергетики та одна із провідних компаній у регіоні. Тріглав – найбільша страхова компанія у Словенії. Телеком Словенія – телекомунікаційна компанія. Меркатор – одна з найбільших роздрібних торгових мереж у Південно-Східній Європі. Заварувальниця Сава – ще одна велика страхова компанія. Інтер Європа – логістична та транспортна компанія з діяльності у кількох країнах. Цеймос – виробник компонентів для автомобільної промисловості. Євроінтеграція.
У 2002 році перемогу на виборах здобув Янес Дрновшек, який взяв курс на посилення євроінтеграції. Саме за його правління Словенія вступила в Європейський Союз, Раду Європи, НАТО, увійшла до єврозони, ставши першою із новоприєднаних країн, яка запустила обіг євро у 2007-му. Перехід на євро був очевидним та передбачуваним. Хоча з проголошенням незалежності в 1991 році словенці пишалися, що в них з'явилася власна валюта. Проте незабаром стало зрозуміло, що Словенія занадто мала, щоб складати окрему оптимальну валютну зону. Зокрема, через незначну територію країни та її розташування в зоні єврообігу. Тому ідея якомога ранішого вступу в механізм обмінного курсу та переходу на євро була підтримана заздалегідь. Перехід був здійснений за 2 тижні. Євро ввели в якості бухгалтерських і готівкових грошей без якогось значного перехідного періоду. Відбувався за принципом обов'язкового подвійного відображення цін в доларах і євро та відповідним відношенням товарів. В результаті це набагато спростило міжнародні розрахунки. Не потребує конвертації валюти для здійснення торгівлі з іншими країнами єврозони. Це також дало можливість брати міжнародні кредити дешевше, нижчі процентні ставки в євро, бо євро – стабільна валюта. Зменшили витрати держави на обслуговування боргу та зробило Словенію більш відкритою для міжнародних інвестицій. Ринок праці. Стратегія державної політики на ринку праці у Словенії складається із 2 важливих компонентів. Гнучкість – адаптація до нової економічної ситуації у зв'язку із приватизацією, та захищеність, тобто соціальної допомоги. З метою сприяння трудової зайнятості було запроваджено зміни, що стосувались статусу тимчасових робочих контрактів. Щоб підвищити гнучкість на ринку праці та покращити можливості зайнятості для молодих людей після реформи приватизації, були зроблені кроки щодо легалізації та нормалізації контрактів. Ці зміни були спрямовані на зниження розриву між працівниками з постійними та тимчасовими контрактами щодо прав і гарантій. Посилення соціального захисту. Уряд посилив заходи соціальної підтримки для тих, хто може втратити роботу у зв'язку із приватизацією. Зокрема, було внесено зміни до процедур звільнення, щоб прискорити процес та зробити його більш передбачуваним для роботодавців, але забезпечуючи захист прав працівників. Введені суворіші штрафи та санкції за порушення прав працівників. Заходи щодо активації безробітних. Було введено програми навчання та перенавчання, щоб допомогти їм повертатися на ринок праці. Завдяки впровадженню таких навчальних програм та тренінгів безробітні отримували нові спеціальності, кваліфікації, навички і згодом могли віднайти роботу в зовсім новій для себе галузі. Держава підштовхувала безробітного до навчання і подальшого працевлаштування, тим самим зменшуючи кількість претендентів на допомогу за безробіття. У Словенії неодноразово висловлювалися думки, що держава витрачає зайві кошти на навчання безробітних. Проте доволі низький рівень безробітних на ринку праці говорить на користь таких витрат. Показник у 1991-му сягав понад 7%, а на 2022 вже було 4%. Єдиний раз, коли рівень безробіття перевищував 10%, був у 2013-му. Пенсійна реформа. У Словенії діє так звана трьохрівнева пенсійна система. На початку 2000-х Леонід Кучма хотів запровадити в Україні щось подібне, але ця пенсійна реформа досі не завершена. Перший рівень – державні пенсії, які фінансуються за рахунок внесків у розмірі 24,35% від валової заробітної плати для найманих працівників. 15,5% сплачують працівники, а 8,85% – роботодавці. Державна пенсія нараховується на основі періоду, тобто числа років вкладів та бази для розрахунку пенсії, яка залежить від заробітної плати. В середньому середня статистична пенсія за віком складає 63,5% від середнього рівня зарплати працівника, яку він мав під час всієї кар'єри. У 2019 році середній розмір пенсії становив від 600 до 700 євро. Щоб отримати право на пенсію від держави, потрібно досягти 60 років і мати 40 років пенсійного стажу. Або інший варіант – досягти 65 років і мати страховий стаж не менше 15 років. Нагадаємо, що в Україні на пенсію теж можна вийти у 60 років, але мати лише 30 років стажу. Також у Словенії існує мінімальна гарантована пенсія від держави. У 2020 році вона була встановлена на рівні 566 євро на місяць.
Другий рівень – професійні пенсії, є обов'язкові, які діють для державних службовців та працівників шкідливих та небезпечних робочих місць. А є добровільні професійні пенсії, які можуть бути на основі договору між профспілками та роботодавцем, як додаткова винагорода в рамках трудового договору. І третій рівень – це добровільні індивідуальні накопичення. Професійні та індивідуальні пенсійні накопичення можуть бути створені у формі взаємних пенсійних фондів, які можуть управлятися пенсійними компаніями, страховими компаніями або банками. У 2022 році 60,5% від усіх застрахованих осіб загального обов'язкового пенсійного страхування також були учасниками додаткових добровільних пенсійних програм. Іншими словами, майже 2/3 майбутніх словенських пенсіонерів не покладаються лише на державну пенсію та відкладають на старість через програми пенсійного страхування. Словенська державна пенсійна система вважається однією із щедрих в ЄС за розміром виплат. Але у цього є своя ціна. Державна пенсійна система за рахунок внесків покриває лише 80% витрат. Решта компенсується з бюджету коштами платників податків та з Державного фонду управління активами. Медична реформа. Країна також зіткнулася з необхідністю модернізації своєї системи охорони здоров'я, щоб зробити її більш стійкою та ресурсоефективною. Основа механізму системи охорони здоров'я Словенії – це обов'язкове медичне страхування. Словенці зобов'язані робити страхові внески, натомість отримують послуги медицини. Програма державного медичного страхування охоплює всіх громадян, приблизно 98,5% населення, забезпечує їх широким набором медичних послуг, а також компенсує заробітну плату за період непрацездатності внаслідок захворювання чи травми, витрати на поховання і надає допомогу у випадку смерті застрахованого. Більшість медичних послуг фінансуються через державну систему ОМС, за яку відповідальний Інститут медичного страхування Словенії. Внески на обов'язкове медичне страхування залежать від заробітної плати або іншого доходу, отриманого застрахованою особою. У процесі реформування всіх застрахованих громадян розподілили за категоріями. Ставки сплати внесків на загальнообов'язкове медичне страхування, основних із них виглядають так. Наймані працівники, внески на медичне страхування яких вираховують з їх валових доходів. Ставка складає 12,92% і розподіляється між роботодавцем 6,56% та працівником, так само 6,56%. Безробітні, які отримують грошову компенсацію від Агентства зайнятості Республіки Словенія – 5,96%. Пенсіонери, які сплачують внесок у розмірі 5,69% від розміру пенсії. Фермери та ремісники платять самостійно 18,78% від зареєстрованого доходу або 5,21% від базової суми внесків для пенсійного страхування і страхування інвалідності. Індивідуальні підприємці сплачують аналогічну суму, як і працюючі особи – 12,92%. Особи без доходів, ув'язнені та ветерани війни. За них внески платить держава і муніципалітети на основі середньої заробітної плати. Сума сплачених внесків у 2019 році склала майже 3 мільярди євро. Найбільшу частку в структурі становлять внески, сплачені роботодавцями та працівниками. Далі йдуть внески пенсійного фонду, а також внески інших платників та фермерів. Чи означає це, що у Словенії медицина повністю безкоштовна? Ні. Незважаючи на наявність ОМС, деякі послуги, наприклад, рецептурні препарати або стоматологічні послуги, можуть вимагати оплати від пацієнтів. Але й у таких випадках ОМС охоплює частину вартості приватних послуг, тобто часткова співоплата послуг пацієнтами, якщо вони надаються на основі контракту з публічною системою охорони здоров'я, додаткове добровільне страхування, яке можуть оформити особи з обов'язковим медичним страхуванням в одній з 3 словенських страхових компаній. Додаткове медичне страхування покриває різницю в ціні медичної послуги та ціни, яку покриває обов'язкове медичне страхування. Тобто в Словенії об'єднано державне та приватне страхування медицини, що охоплює понад 74% населення країни, які додатково застраховані із добровільного медичного страхування. Витрати на його оформлення залежатимуть від обраної страхової компанії і в середньому можуть становити 27-30 євро на місяць на людину.
Більшість коштів ОМС йде на оплату послуг у галузі первинної медичної допомоги, госпіталізації, спеціалізованих медичних послуг, рецептурних препаратів та інших медичних процедур та лікування. Так, у 2020 році із загального бюджету обов'язкового медичного страхування Інститут медичного страхування Словенії ЗЗЗС виділив приблизно 2,3 мільярда євро на медичні послуги, майже 400 мільйонів євро на ліки і понад 80 мільйонів євро на медичні прилади. Ще понад 8 мільйонів євро на вакцини та 446 мільйонів євро на різні фінансові вигоди. Інвестує у безризикові фінансові інструменти, такі як державні облігації, корпоративні облігації з високим рейтингом або інші інвестиційні продукти. Банківська система. Головною установою, яка забезпечує регулятивну функцію, нагляд та управління банківським сектором, є Національний центральний банк. У структурі активів фінансової системи Словенії банківському сектору належить понад 72%. Інші 28% належать небанківським фінансовим установам, страховим компаніям, пенсійним фондам, інвестиційним фондам, лізинговим та брокерським компаніям, компаніям з управлінням активами. Банка Словенія є членом Європейської системи центральних банків і після введення євро – членом Євросистеми. Словенське законодавство повинно було змінитися у зв'язку із цим членством. У 2002 році був адаптований новий закон про Банк Словенії, який вніс необхідні зміни у зв'язку із вступом Банка Словенії до системи центральних банків. Подальші зміни до закону були внесені у 2006 році у зв'язку із введенням євро і приєднанням до євросистеми. Після світової фінансової кризи 2008 року в наступних роках банківський сектор мав проблеми з ліквідністю. Центральним банком було проведено стрес-тест банківської системи, який показав значний дефіцит капіталу у найбільших банках країни. У відповідь на цю кризу наприкінці 2013 року уряд Словенії запустив програму реабілітації банків, яка включала реструктуризацію боргів, збільшення капіталу і продаж проблемних активів. Це було виконано за допомогою створення БАД-банку, який займався проблемними активами. У відповідь на кризу та вимоги Європейського Союзу Словенія посилила регулятивні стандарти у банківському секторі. Запроваджено стандарти Базель-3, які встановлюють мінімальні вимоги до капіталу, моделі управління ризиками. Регулятивна роль Банку Словенії, Центрального банку країни, також була посилена, що дозволило йому краще контролювати та наглядати за діяльністю комерційних банків. Для ефективного здійснення банківського нагляду Банка Словенія співпрацює з іншими двома словенськими наглядовими установами. Це Агентство страхового нагляду та Агентство ринку цінних паперів у формі обміну інформації між ними. Також в Україні діє Асоціація банків Словенії, заснована комерційними банками і ощадбанками. Асоціація банків Словенії брала участь у розробці та реалізації ряду важливих проєктів, зокрема таких, як допомога при введенні євро, запровадженні вимог Базель-2, а також міжнародні фінансові звітні стандарти, а також Словенське кредитне бюро і єдина територія європлатежів. Координаційною роботою та спільними діями регуляторів вибудовувалась надійна банківська система країни. Реформа у банківській системі Словенії нагадує ті зміни, що були зроблені в Україні, зокрема екс-керівницею НБУ Валерією Гонтаревою. Податкова сфера. Інтеграція та вступ до ЄС означало приведення роботи податкової системи відповідно до правил європейських структур, а саме спрощення системи та зниження адміністративного навантаження. Прибутковий податок. Словенія пройшла через кілька змін ставок прибуткового податку. У 2005 році було запроваджено прогресивний прибутковий податок. Чим більший дохід, тим більший відсоток податку. Сплата податку на прибуток підприємств або доходів фізичних осіб застосовується лише до індивідуальних підприємців та інших дрібних підприємців, які здійснюють діяльність. Ставки варіюються від 16% до 50% в залежності від суми отриманого доходу. На 2023 рік місячні ставки прибуткового податку розподіляються на 5 класів. Податок на додану вартість. Коли Словенія вступала до ЄС у 2004 році, вона привела свої ставки ПДВ у відповідність до директив Євросоюзу. Стандартна ставка ПДВ була поступово підвищена. Спочатку становила 20%, пізніше збільшена до 22%. Існують і пільгові ставки ПДВ для певних товарів та послуг, які також були скориговані відповідно до вимог Європейського Союзу. Податок на корпоративні прибутки. Основним податком у сфері прямого оподаткування доходів підприємств є податок на прибуток підприємств.
Ставка податку поступово знижувалася, щоб зробити країну привабливішою для інвестицій. Загальна ставка для розрахунку податку на прибуток підприємств становить 19%, а ставка для розрахунку податку на виведений капітал – 15%. Поряд з цим, на початку 2000-х у Словенії запроваджено електронне декларування. Проте процес впровадження електронних сервісів був поступовим, і з часом функціональність та доступність електронних послуг розширювалися. Перехід на електронне декларування для платників податків дозволило компаніям та індивідуальним підприємцям подавати податкові декларації онлайн, що знизило кількість помилок у деклараціях, прискорило процес обробки, зменшило витрати на адміністрування як для податкових органів, так і для платників податків. Ефективність та швидкість процесів покращилася. Платники податків стали менш схильні до помилок і штрафів. Для податкових органів покращилася можливість швидкого аналізу даних та контролю за податковими платежами. Ці реформи відігравали ключову роль у трансформації економіки Словенії із соціалістичної економіки в сучасну ринкову економіку. Сьогодні за номінальним ВВП на душу населення Словенія випереджає, наприклад, Чехію, Португалію, Польщу, Грецію і лише трохи поступається Італії. Станом на березень 2023 року середній розмір оплати праці становить 2191 євро. Це бруто, тобто до оподаткування. Та 1423 євро – це нетто, вже після оподаткування. Мінімальний розмір оплати праці – 1203 євро. Брутто із 1 січня 2023 року та 878 євро – це нетто. З усіх колишніх соціалістичних країн дещо вищі показники має лише Естонія. Нетто – це середній розмір оплати праці, там становить 1438 євро. Провідні галузі промисловості Словенії на сьогодні виробляють електроніку, електрообладнання, хімікати, лікарські препарати, текстиль, паперову продукцію, вироби з дерева та автомобілі. Майже 2/3 людей зайняті у сфері послуг. Найбільші підприємства Словенії за доходами. Петрол Груп – торгівля нафтопродуктами, володіє найбільшою мережею АЗС на Балканах. ГЕХ-Ай – продаж електроенергії, це державна компанія. Ревоз – великий автозавод, входить до групи Renault-Nissan, також збирають німецькі автомобілі Smart. Груп Холдинг Словенська Електарне – знову електроенергетика. В основному гідро – це державна компанія. Ну і КРК – великий фармацевтичний холдинг. Саме наявність розвиненої промисловості, її збереження в 90-х і розвиток у 2000-х дозволило Словенії зайняти місце в європейській економічній системі. Експорт Словенії в обсязі ВВП займає близько 64%. Це склало 55 мільярдів доларів у 2022 році. Рівень споживання в Словенії, що є показником матеріального добробуту країни, нижчий за середній по Європі на 10%, але виглядає вражаюче на тлі інших країн Південної Європи. За рівнем економічної свободи – фундаментальне право кожної людини розпоряджатися своєю працею та власністю, який щорічно розраховують The Wall Street Journal і Heritage Foundation. Словенія станом на 2023 рік займає 37 місце зі 176 країн світу. Загальний бал – 68,5 зі 100 можливих, потрапляючи в групу помірно вільних країн. Порівнюючи з позицією України у 2022 році, то Словенія має більшу свободу за 10 із 12 показників, а саме правами власності, чесністю уряду, судовою ефективністю, фіскальним здоров'ям, свобода бізнесу, праці, грошова свобода, свобода торгівлі, інвестицій та фінансова свобода. Словенія – єдина мононаціональна країна Європи, не має діаспори, еміграції та імміграції, зі стабільним розвитком та високими показниками якості життя. Обравши шлях поступового демократизму, вона перетворилася в стабільну вершину на Балканах. Її нинішній розвиток великим чином визначила історія. Вона не була класичною соціалістичною країною, як Україна під окупацією СРСР. У Словенії не було колективізації, масових депортацій з гулагами та розстрілами. Словенці мали приватну власність і навіть можливість займатися підприємництвом. У Словенії, на відміну від радянської України, робітники фактично керували заводами і призначали керівників зі свого середовища. А на українські підприємства призначали партійних діячів, які переважно не
не розумілися на виробництві. До речі, саме це було однією з причин, чому підприємства Словенії відносно безболісно перейшли на ринкові рейки, а українські переважно збанкрутували. Ми уважно читаємо усі ваші коментарі. Напишіть під відео, чим може бути корисний досвід словенських реформ для України. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.